от одразу вже красиво. Одразу люблю такі ринки, тому що тут приїжджають люди з маленькими столиками, без ящиків, але з відібраним товаром. Ось це красива картина. Одразу кинулась в око. Така готична. Це знак зодіаку. І я не можу вгадати, хто що це. Просто підписано. Дякую. Тут є пояснення. Це постер належить, це галерійна робота, тобто він з збереженими авторськими правами. Це не просто китайський з Аліекспресу. Тут щось написано довго по-німецьки. Les tres riches Hoere. Hoere, це вустриці? Hoere. 3 багатих устриці? Не знаю, здаюсь. О, вау! Was kostet? 25 євро. Ви подивіться, які милі годиннички. Це також 95-го року з номером, з батарейкою. Боже, яка краса! Люстерко. Тут дуже гарно, мені так все подобається. І ось, до речі, ці штуки, що ми бачили з вами, як аромалампи. Це броші, мабуть. Леройко. Боже. Нічний горщик. Хто забув, що таке? Такий гарний. Це schon für die... Kann man auch Blumen reintun. Ja. Als Blumentopf. Можна використовувати як горщик для квітів. Жінка каже. Калібрі. Це калібрі, так, красиві. Гарний, дуже гарний. Тут на столику все по 5. Ой, такий важкий. Як єгипетська тема. Дивіться, який то підсвічник або що. Такий. Клас. Так, я знову йду шукати старі вазочки, поки в світі твориться казно що. Сьогодні ми на ринку під деревами, на місці старовинного кар'єру, який засипали і перетворили на парк розваг. Що? Підемо, подивимось, хто з продавців не знає, що він продає. Ця пауза спеціальна для того, щоб ви підписались, натиснули кнопочку підписатись на мій канал. Адже ми готуємо для вас багато сюрпризів. У нас величезні плани, і щоб бути в курсі і не пропустити, ви маєте бути підписаними і більш того, поставити на дзвіночок. Це справжні ордени, які мають значення і вони справді щось коштують, але тільки в Кьольні. Це, якщо ви знаєте, то в Кьольні проходить щорічний величезний карнавал, який збирає мільйони туристів. І в карнавалах приймають участь різні клуби, ордени, ферайни, як це, спільноти. Ось, членство в деяких спільнотах коштує від 10 тисяч євро на рік. І учасники дуже пишаються участю в них. А це ордени, вони прикрашають один одного. Боже, яка класна. Тут криве дзеркало. Все перевернуто. Бачите, який тут 16-й рік. Все тут навпаки. Тут чоловік зібрав колекцію з кожного року, кожного ферайну. Запрошую, до речі, вас всіх приїхати на наш карнавал, тому що ми були, наприклад, в шоці перший раз, коли побачили. О!
Хто знає, що це? В мене недавно був запит на таку штуку. Was kostet? 12 євро. Друзі, хто знає, що це, тому буде гарячий привіт. Це класна штука. Це пауза спеціально для того, щоб ви підписались на мій канал. Мені дуже важливо бачити ваші підписки, адже це допомагає моєму каналу рости. А ти знаєш, що це? Ні. Я тобі зараз розкажу. Коротше, це для того, щоб знімати взуття. Сюди вставляєш п'ятку, отак, і знімаєш. Щоб ви розуміли, ціна в інтернетах по 50-60 євро. Це такі 12. Це навіть якісь, дивись, тематичні. Тут попереду посталь. Це Pony Express, це поштовики. Und was kostet? RK, was kosten die große? 20 Euro. 20 євро. Це Neuschwanstein. Ну що. Я. Замок дуже Das гарний. auch 20. А це такий чувачок красивий. Це такий цікавий стенд з ляльками. Колись у всіх у нас були німецькі ляльки з ГДР. Ой, а мені ота подобається. Дивись, з бантиком в сукні. Ralph Lauren. Да, так, 100%. Auch größer. Sie haben ja was gefunden, ne? Dankeschön. Tschüss. О, цікавий. До речі, і всередині також зроблений для радості. Раніше на цьому місці був кар'єр, де видобували каміння. Потім його підприємство володіло ним два рази банкрутувало. І останній раз його просто засипали і перетворили на парк для містян. Тут є якісь водойми, здається, неподалік, і засаджений деревами. Ось такий от цикл, кругообіг в природі. Китайська вазочка, вкрита як оці кожна точечка, крапочка, вона об'ємна. Ось Китай. Це вже 20-те сторіччя, але коли на таких речах, якщо вони колекційні, є такий дефект, це вже не колекційна річ. На цьому столі бачимо більш-менш звичний, стандартний німецький набір кожної хати. Ось ці типу Мейсен. До речі, один з самих найпідроблюваніших брендів. Тобто бренди посуду, які найчастіше підроблюють, це Мейсен. Це Зельтман звичайний. О, ви тільки подивіться, яка ніжність. А це угорська. Угорська, це Херенд. Угорський – це улюблений бренд королеви Єлизавети II, до речі. Ось це Херенд, воно може коштувати дуже дорого. Давайте запитаємо. Алло, was kostet? Der junge Mann kommt gleich. Окей. Я Ельмфальто. 130. 180. 180.
Включи фото, відео. Несподівано побачити на ринку цей обег. Пам'ятаєте, які вони були супер популярні? Оці гумові сумки. Це дівчина з України, яка жила в Італії. Вона розробила такий бренд, і він став надзвичайно популярним, але чомусь він десь вже стих, затих та пропав. О, тут просто Ерме. Хтось побував в готелі. Де був Ерме? Бачите, скільки набрали собі. Боже, пахне таким старим милом. Це типу для готеля. Наборчики, бачите? Ось так. І насправді дуже цікавий цей стенд виявився. Мене зацікавила ця сумка, вінтажний лонгшам. Якість просто, як я люблю казати, неймовірна. Ви тільки подивіться на це все, на всі строчечки, яка ніжна шкіра. І цей стіл збирає гроші на захист тварин. Тобто це не просто розпродаж, це все благодійність. І я думаю, що це люди, які пожертвували свої речі, і продавчиня їх привезла. Це схоже на нахтманські келихи. От ви знаєте, я з таких пробувала під біле вино використовувати, мені не заходить такий об'єм. Але на сервіруванні класно виглядає. До присідань. Ось тут завжди мої магічні руки щось цікаве знаходять. Особливо, коли я не дивлюсь очима, руки йдуть, і як хілер з Філіппінських островів знаходить те, що потрібно. Ні, це енергія йде, проходить, космічна. Хай буде так. Що я знайшов? Ле Круазе, але все. Але це не Ле Круазе, це Батлер, стилізація тут. Ле Круазе. Завжди є шанс знайти не тільки щось цінне, але щось дивне. А ще й корисне. Ось наблизь для сиру брі. Така тарілочка. Ой. Я думала, що це шкіряне, але це не шкіряне, це картон. Ось такий Recuerdo de España. Це іспанська тема, що п'ють в Іспанії. Це щось 100% старезне. На молнію тільки подивіться. Жодного цінника немає, але легенька сукенька. Weil den jeder in die Hand nimmt. Deshalb dachte ich, ja, das ist besser. Nö, ist ja in Ordnung. Aber deshalb wollte ich nicht. А ось ще інша роззувачка. То жук був, а це просто дощечка. І щось для коней. Типу в конюшні. Welche? Meine Küchenschmür? Das, ja. 926. Оце мені подобається, літня така тарілка. Менажниця. Гарний стан, не дуже важка. Це італійська. А вас коштує? 12 Euro. 12 євро. Боже, я хочу це взяти. Das ist nicht dieses Rot, was ich spüre.
Зупинись. Якщо ви дивитесь мене з телевізора, то ось тут внизу шукайте кнопку з надписом Subscribe англійською мовою або українською підписатись. Підписуйся на українське, підтримуй українське, розповсюджуй український погляд на цей світ. Zur Ordnung, nächsten, zweiter Achter, der Tisch wieder voll. Ich danke Ihnen. Ja, Krisen sind schön. Okay, das, ja, das ist immer. Ja. Азійська колекція. Ja. Або працював, або подорожував. А ось ці машинки, як ви гадаєте, скільки можуть коштувати? Це Sonax. Не багато, ні мало, але по 90 євро штука. Тримач для пляшки. З голландського чобота. Для горішків. Такий елегантний лускунчик. Це мені схоже на ліпрекона. А вам? Винкий. Скільки тут дуже гарного, такого всього маленького. А це що? Олень. Вітерфольд. Ще всього малесенького. Знов таки для пляшок. Корки. Це за шкатулочки. Так, цей пейзаж ми не будемо дивитись. А це можна. Такі шкатулочки дерев'яні. А всередині м'які. Можна зберігати дорогоцінні прикраси. Вони не поцарапаються, не подряпаються. О, диви класно, якорь на двері. Така штука, та? Я думаю, що ти також помітив. Ось це така тарілочка, корзиночка. Що тут? Це олово. 95%, так. І як штамп. Це майстерні. Гарненько. Пластмасові перли. О, мої мами були такі дрібненькі колись бусики. Навіть пластик схожий на натуральні перли. О, це прикольно. А ну-ка. Я трошки хочу приміряти. Норм? Каміння. Це має бути що? Сердолік? О, це цікаво. Але це пластик. Пластик. Це не... Das ist ja echt hier. Da. Окей. Die Schale echt. Я. Und die Schale echt. Die Schale echt. Угу. Und die Schale echt. Aber hier Із ein, нігті. 2 Stück, das ist die Plastik. Der Ja. andere ist echt. Я, окей. Ja. Тобто продавчиня каже, що натуральні каміння тут, а тут може трапитись 1-2 штуки. Це має бути коралі. Коралі. Угу. Дорогі. Armband auch gut.
und Bernstein und die Tieraugen. Угу. Ті аугени, ну, тигровий глаз. Це дрібний жемчуг. Das ist Угу. Ausfluss. Ну, такого добра в мене повно. А ось цікавий набір для різдвяного столу. Серветки для сервірування. Підставка навіть під тарілки вишиті. Це називається «Вбити мене кольором». А хто мені підкаже, це ще циберка, чи відро, чи вже ні? Угу. Кодазу. Мікросамоварчик. А це що у нас? Це для масла. Зельтман Вайден. А це що? Так, ага, зроблено в Польщі. Ось такий. Зима депресивна. Гачки. А, до речі, знаєте, як буде гачок німецькою мовою? Гук. Ось так. Схоже на українську. Це хромовані кромагран. Тарілки. Угу. Це так. Таке ви не знали. У нас такого не було в Україні. Спеціальна тарілка для м'яса. Ми всі їмо нарізки м'ясні. Ось така подача і накривається кришечкою, щоб воно не завітрилось. Угу, ВМФ. Але ВМФ цінується періоду ар-деко. Ось тут, наприклад, ви можете побачити ціни на предмети з колекції Art Nouveau від ВМФ на одній популярній платформі. Як ви бачите, там нижче 50 євро нічого немає. Цікаво. Kala Germany Blau Sachs. Мабуть, найпопулярніший малюнок, і він погано виглядає на фото. Ось це. Погано на фото, не дуже дорого багато, але коли ставиш на стіл, все змінюється. Це найбільш магічний малюнок, і тепер я розумію, чому. Це свічник. Свічник. Ja, das ist das. Guck mal, ich komme jetzt so gerade, wo kenne ich das? Camilla müssen wir und dann wäre das Camilla gegenüber. Ja, das Camilla kommt wahrscheinlich mit. Господи, що це таке може бути? Для чого? Тіара де Вальта. Щось з Балі. Unwahrscheinlich. Das ist das Gelenk. Prince Eisen. Mit Kopftuch binden. Ne? Колекція гусів. Від 3 євро, від 2 євро.
Люблять вони гусей. Тут можна цукерочки зберігати, печивко. А це ти знімаєш? Ja. Die 1 Euro. Це як Die 1 Euro Welt. Kannst свічки du nichts mit тушити. Vergelt machen. Колпачок. Ja. Навіть кришка присутня у цього грюндіга. Це бобінний. Старе радіо Philips, диви вон далі. А, так. Раллі люксус. Люблю такі маленькі базарчики за їх атмосферу, за те, що відчуваєш, як люди діляться своєю приватністю. Вони можна подивитись, як у них що вдома. Хтось Африкою захоплювався, хтось ще чимось. І вони цим діляться, і це так цінно. А знаходимось ми сьогодні в місті Бергіш-Гладбах. Ця барахолка проходить один раз на місяць. Місце коштує для участі 24 євро. Ви уявляєте собі, така дорога ціна. І знаходиться це в районі Рефрат, Марктплац. Підписуйтесь на мій канал. Гарненький. Такий малим снімів оце. Dann kamen die große Hitze. Das war schon so was. Ne, hier der Forschmittler Uhr. Der kostet 5 Euro. Ja, ich hatte ihn nur auf das Запишу це. Жабки. Колекція жабок. До кінця наша сьогоднішня прогулянка маленькою барахолкою, камерною, з незвичною атмосферою і цікавими речами. Пишіть ваші коментарі, чи сподобалось вам, чи може я щось пропустила. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, ваші Бабс Декор.